Маршрутка та швидка допомога зіштовхнулися сьогодні в центрі Сум. За інформацією патрульної поліції, близько 11 години швидка везла у лікарню дитину. На перехресті площі Покровської та набережної річки Стрілки в неї в'їхала маршрутка номер 20. Обидва авто отримали механічні пошкодження. Дитину пересадили в іншу карету швидкої допомоги. Матеріали про аварію патрульні не оформляли. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесних ушкоджень ніхто не отримав, а водії дійшли обопільної згоди по складанню повідомлення про ДТП, а саме Європротоколу.